І нарешті останнє. Є законопроект 2671, який припиняє повноваження суддів Конституційного суду, які в 2010 році голосували і гвалтували Конституцію. Досі цей законопроект не стоїть в залі, хоча ми вимагаємо тривалий час, щоб його розглянули. Це ганьба, коли шестеро суддів, які допомагали будувати диктатуру Януковича, досі отримують по 30 тисяч зарплати в місяць, пенсію будуть по 40 тисяч отримувати і сидять на роботі. Вони мають бути люстровані, вони мають бути притягнені до відповідальності, тому ми вимагаємо розглянути цей законопроект і припинити їхні повноваження.